Ми на місці православні, і з такою вірою маєте нас поважати. Ніякі другі мнення не приймаємо. Яке було наше радісне діло, коли ми вийшли із Союзу Совєтського і стали в незалежній Україні. Як ми всі голосували, як ми ходили, всі піднімали руку, бо ми розуміли, що прийде нова держава, і вона буде уважительно відноситися до нас, жителів Закарпаття православних. Що нам робити? Перед лицем всього злого світа ми їм кажемо, будучи прекрасними, законопослушними громадянами своєї держави, обладає правами, ми вимагаємо від злих людей не лізти в нашу душу. То, що цей світ, замість того, щоб радуватися, що відкрилися очі мільйони сердець православних, цей світ виясняє, чому ви зрячі? А ну пойте ви сюди, десь у розколи, ми вас там зробимо сліпими ліпше управляти. Якщо хотіли якийсь народ закабалити, переписали йому історію, міняли йому язик і обов'язково релігію. Почому ви нас, зрячих, додіваєте? Ми маємо зрення духовне. Ми видимо те, що ви творите. Ми догадуємося з першого погляду, що ви плануєте. То вони тепер знають уняти казати, нас бив Сталін. А що ви творили із православними до того часу? Нині для кафедрального собору міста Ужгород престольний праздник. Рішенням Синоду Української православної церкви в першу неділю після празднування праздника Кирила і Мефодія празднувати новий, раніше не существувавший праздник собора Карпаторусинських святих. Наш народ один із перших прийняли віру православну в Візантії в часи Кирила і Мефодія. А потім, коли були ізгнані із Моравії, то осіли на Карпатах, в Карпатській Русі, на севері Болгарії і потім у теперішній Македонії, в Охриді. І з того часу ці три центри стали дуже важні. Но нам важливо розуміти, що, пройшовши історію вище 1000 років, чудесно віра православна сохранилася у Закарпатті нині і історичній Карпатській Русі. Мало того, наші предки в кінці 19 віка, коли винуждені були йти на заробітки в Європу і в Америку, переселилися туди числом вище 600 тисяч. Що вони зробили? Вони попали в Америку, там була робота, але там, на відміну від Австро-Мадярщини, де було гоніння проти православних, була свобода. Наші люди, коли вчули, що там може бути свободно православним, більшість із них прийняла православ'я. Серед тих лідерів був знаменитий преподобний Олексій Товт. Це він, священник, котрий узяв на себе місію всіх наших людей в Америці привести в православ'я. І іменно наші русини в Америці стали тим костяком нинішньої американської православної автокефальної церкви. Іменно американське православ'я двинулося силою наших людей. Потім ми другого маємо унікального проповідника-місіонера преподобного Олексія, і сповідника Карпаторуського, і своїми трудами цілий народ перевів, привернув, або, другим словом, повернув до православ'я наш народ. І мадяри, щоб остановити цей процес, рішили напудити народ судовими процесами. Організували 3 процеси. Самий був позорний, великий у 1914 році, коли на скам'ю підсудимих
привели 94 простих наших русинів у гуньках, у петиках, простенькі люди, далекі були від якоїсь великої політики, а їм приписали всі шпіони руського царя Николая. А хто, ви думаєте, доносчики були? Уніатські священники. Доносчики. То вони тепер знають уніати казати, йой, нас бив Сталін. А що ви творили із православними до того часу? І от прийшов на проповідь преподобний Олексій, сповідник Карпаторуський, привернув весь наш народ до святого православ'я. Що ви думаєте? Ведь по законам русинський народ попросився в состав Чехословакії на правах великої автономії, і чехи згодилися, що не будуть нарушати права. Обманули злобні тоді чехи, вмішалися особливо в церковні справи і почали переслідувати православних і того ж самого преподобного Олексія. Кілька раз угрожали, били, тягали, забороняли, штрафували. То в Чехословакії, коли офіційно було свободно вибрати вже православ'я. Но люди видержали, і ті, хто вернулися в православ'я, нині в Закарпатті 70%, а може і більше, православних. Наприклад, таке село Золотарьово, нині Отохущина. На 22-й рік, як свідчить статистика, 99% у селі було православних. Нині менше, примерно 80 православних процентів. Но то чудо, котроє совершив преподобний Олексій, і його сподвижники, наші архімандрити, монахи, місіонери, причому і хлопці, і дівчата, йому вдалося не просто місіонерствувати, а відкривати монастирі, а в 1921 році Великим Всеправославним собором, або його називають Народно-церковний собор в Ізі, восстановив древню Карпаторусинську церкву православну. І коли вже розпалася Австро-Венгрія, прийшли часи легші, церква швидко розвивалася. Не по нашим проблемам і не по нашим бажанням ми оказалися у атеїстичному Совєтському Союзі. Но й тут наші подвижники продовжують трудитися. Серед них, пройшовши тюрми совєтські, преподобний Іов Угольський. Ми нині не можемо називати всіх тих вище 100 священників, які пройшли тюрми. Но головне, що і нова совєтська власть оказалася така ж нещасна, як австро-мадярська. Яке було наше радісне діло, коли ми вийшли із Союзу Совєтського і стали в незалежній Україні. Як ми всі голосували, як ми ходили, всі піднімали руку, бо ми розуміли, що прийде нова держава, і вона буде уважительно відноситися до нас, жителів Закарпаття православних. Ми на місці православні, і з такою вірою маєте нас поважати. Ніякі другі мнення не приймаємо. Ми православні, благодатної канонічної церкви. Нині в Україні єдина вона благодатна, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Сьогодні собор Карпаторускинських святих призиває нас увидіти, чому церква так бережно цей праздник береже. Да потому, що історію народа завжди переписувалися освітні сильні міра сього. Якщо хотіли якийсь народ закабалити, переписали йому історію, міняли йому язик і обов'язково релігію. Якщо народ це не давав міняти релігію, значить починалися репресії. Ми ж нині кажемо, взирає на подвиг наших святих, Господи, благослови нам, щоб і нині в нелегкий час, да тепер додавалася ще й війна, щоб ми видержали своє православ'я, отстояли православ'я перед лицем не просто якихось опонентів мудрих, і їх не цікавить мнення наше, а вони мусять ліпити на чоло нам якісь ярлики
А в нашому серці головний образ Христов, 1150-літній. І що нам робити? Перед лицем цього злого світа ми їм кажемо, будучи прекрасними, законопослушними громадянами своєї держави, обладає правами, ми вимагаємо від злих людей не лізти в нашу душу. Многі святі отці сказали, що в останні времена сатаністи вийдуть із подполля і під видом благим будуть ламати церкву Христову, канонічну православну. Почому твої діти, жона не ходять до церкви? Почому ти сам послухав ворожий голос по телевізору і пішов бити своїх? Почому так ся стало? Чому ти довірився чужим голосам? Держімося в єдинстві, підтримуючи свою державу, своїх воїнів. Так нам жалко, що нині маса воїнів у тяжких ситуаціях, але ми молимося, Господи, поможи їм, дай їм силу, укріпи, Боже Мати, покровом їх покривай, убережи їх від смерти. Сьогодні, у неділю сліпорожденного, ми кажемо, Господи, Ти, той самий Месія, Бог Творець, то колись ізваяв чоловіка, виліпив чоловіка, цілого Адама і вдихнув у нього дихання житті. Ми знаємо, чому, бо ти в сьогоднішній день узяв глину і заклав у впадіни очі сліпорожденному, де яблучок не було. І після, як се вмив у Силамській купелі, прийшов чоловік із живими, відкритими, зрячими очима. То, що цей світ, замість того, щоб радуватися, що відкрилися очі мільйони сердець православних, цей світ виясняє, чому ви зрячі? А ну, пойте ви сюди, десь у розколи, ми вас там зробимо сліпими ліпше управляти. Чому ви зрячі? Книжники і фарисеї виясняли всіпорожденного, хто тебе злічив, як ти відкрив очі. Ми віримо, що той чоловік не від Бога, ми не знаємо, відки прийшов. І вдруг звучить, як некий апогей думки сліпорожденного. Так ото й дивно, що ви не знаєте, відки той чоловік прийшов, а він відкрив мені очі, зробив мені очі. Ми нині теж кажемо нашим гонителям, чому ви нас зрячих додіваєте? Ми маємо зрення духовне. Ми видимо те, що ви творите. Ми догадуємося з першого погляду, що ви плануєте. Остановіться, тому що піднімає руку на нас, ви піднімаєте руку на своїх громадян. Українці проти українських громадян. Сьогодні в день благодатний престольного праздника всіх святих землі, Карпат-Руських просіявших, ми просимо Господа, щоб Бог поміг нам і нині в тяжкі часи бути настоящими громадянами і добрими християнами. І нині просимо, Божа Мати, в сьогоднішній день покрий наш народ зрячий, благодатний, православної канонічної церкви, бо лиш так поступаючи, ми тут діти Божі, настоящі послідовники наших святих, а у вічності в'єдно з ними віримо, по милості Божої будемо і наслідниками Царства Божого. Амінь.